15.00. Команди фактів СІТВ та Вікона з тебе підхоплюють загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Сьогодні 127-й день Великої війни. 127 днів українські військові мужньо стримують російське вторгнення на нашу землю. Мене звати Юлія Сенек, я вітаю вас. Зранку рашисти обстріляли Сумщину. 4 рази із самохідних артустановок поцілили в юнаківську громаду. Про це в соцмережах написав очільник області Дмитро Живицький. Жертв і руйнувань, на щастя, немає. Росія без передстанку гатить по прикордонних регіонах Сумщини. Ворог активізувався в цьому напрямку уже після втечі, десь понад місяць тому. За добу на Харківщині через дії російської армії одна людина загинула. Це 55-річний житель Ізюмського району. 6 поранених, серед них 11-річна дівчинка, повідомили в обласній військовій адміністрації. З реактивних систем залпового вогню окупанти вдарили по Малинівці, що на Чугуївці, обстріляли будинки та залізничну станцію в Однорогівці Золочівської громади. На фронті важко. Кремлівські війська обстрілюють позиції захисників України з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Б'ють авіацією. Спробували штурмувати в районі Дементіївки, однак з утратами відступили. ДСНСівці наполегливо просять жителів області у разі повітряної тривоги ховатися в укриттях і не нехтувати заходами безпеки. Бо Росія збільшила атаки по мирних людях. Окупанти знову вночі вдарили іскандерами по Харкову. Пролунало 6 вибухів. Одна ракета влучила в деревообробне підприємство в Основослов'янському районі. Пошкоджено будівлю. На місці удару утворилася вирва завглибшки 12 метрів, повідомив головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов. Били по Немишлі та на індустріальному районі. Пошкоджені будинки в Безлюдівці. Якщо вже людина змушена вийти за продуктами, чи з ліками, чи якісь там інші невідкладні ситуації, то безпосередньо мережу, де придбати, треба вибирати з точки зору, де безпечно. Наші захисники продовжують звільняти населені пункти Херсонщини. 60-та окрема піхотна бригада Збройних сил України доповіла про успішний штурм позицій ворога в одному з сіл регіону. Під час атаки знищили декілька загарбницьких БМП, танків і вполювали одного тигра. Після чого українські бійці відбили ще й декілька контратак рашистів та закріпилися. Острів Зміїний звільнено від рашистів. Окупанти втекли звідти після чергових вогневих ударів наших збройних сил. Загарбники поспіхом евакуювалися швидкісними десантними катерами. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний оприлюднив відео, як наші військові вибивали з острова окупантів. Він подякував захисникам Одещини, а також конструкторам та виробникам української самохідної гаубиці «Богдана», яка відіграла важливу роль у цій операції. Тим часом російське Міноборони втечу гарнізону назвало жестом доброї волі. Мовляв, вони продемонстрували, що не перешкоджають зусиллям ООН в організації гуманітарного коридора для вивезення сільськогосподарської продукції з території України. Щонайменше ще 150 росіян уже не побачать цього світу. Українські війська продовжують нищити рашистів та їхню техніку. За 127 діб війни Росія втратила 35 600 особового складу. Нашим оборонцям на брухт вдалося перетворити 1573 танки, 3726 броньованих машин, 790 артсистем. Також окупанти втратили 246 реактивних систем залпового вогню, 104 засоби протиповітряної оборони, 641 безпілотник, 217 літаків. Недорахуються рашисти також 185 гелікоптерів, понад 2600 одиниць автомобільної техніки та 14 кораблів. Жодного дня на Донеччині не минає без загиблих чи поранених серед мирного населення. Прифронтові міста і без того зморені за 8 років війни, а нині ворог іще дужче засипає артилерію. У Красногорівці напередодні рашисти вбили 41-річного чоловіка. Під час цього обстрілу у місті працювала наша знімальна група. Центр Красногорівки. За 4 кілометри звідси вже Петровський район тимчасово загарбаного Донецька. Будівля Палацу культури міста Красногорівка. Палацу культури знесло дах. Росіяни вдарили по ньому перед Днем Конституції. Це була одна з найбільших атак на цивільні квартали. Ворог прагне перетворити Красногорівку на таке ж згарище, як сусідня Мар'їнка та Сєвєродонецьк, який знищений на 90%. Ворог
просто не цінує ані людських життів, немає жодних ані моральних принципів. Просто ствольна артилерія по місту працює, реактивні системи залпового вогню. Це просто вбивці, злочинці. Не встигли ми завершити розмову із поліцейським, як у повітрі затищав ворожий дрон. Коригувальник артилерії. Прильоти не забарилися. Пістра, в'їзд! Пощастило надибати відчинений підвал, підказав житель цього будинку Олександр. Укриття місце тут не надто популярне. Спускаються одиниці. Щойно гуркіт трохи стихає, чоловік попри загрозу повторних залпів сідає на лавку перед своїм під'їздом. Сюди теж напередодні долітало. 8 років що таке, 14-го року теж. Не виїжджаєте, ні? Чого? Ну, посмотримо ще. Ще час є. Від поліції згодом надходить інформація. Цей обстріл накоїв горя у приватному секторі. Снарядом убило чоловіка, 41 рік. Саме порався з матір'ю у дворі. Осколкове поранення в брюшну полость, от насмерть. Забрали тіло, відвеземо в морг у Курахове. Коли працівники поліції кажуть, що не потрібно нехтувати своєю безпекою, потрібно евакуюватися, потрібно прислухатися. У місті, де до війни жило зо 15 тисяч людей, лишилося 1000-2-3. Стає все гарячіше. Ось прийшов «Руський мір» і звільнив людей від їхніх домівок. Тут до останнього проживало дві сім'ї, але після влучання рапіри люди змушені були виїхати. Серед воїнів, що тримають тут лінію оборони, більшість місцеві – з Донеччини. Іван – з поміжних. Це моя позиція – захищати свій дім. Тут. Говориться, якщо ті парні прийдуть, вдома в мене вже не буде. Насмотрелся цього всього і предостатньо. Скільки в мене друзів, пацанів, теж воювали з 14-го року. Укріплення ці споруджені ще під час окопної війни. Московити сюди рипатися не наважуються. Цю артилерія піхоти рідко. Так, подразнити можуть точки огніві. Щоб показати. В окупантів важкого озброєння у рази більше. Тож нашим захисникам доводиться брати не кількістю, а якістю. Б'ють точково і дуже прицільно. Тетяна Наконечна, Ігор Шатайло та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини. Приховану мобілізацію місцевого населення хочуть провести в Білорусі. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Військові комісаріати Брестської та Гомельської областей вивчають можливості такого призову. Наші військові повідомляють, у прикордонних районах поблизу Рівненської та Волинської областей досі перебувають підрозділи сусідньої держави. Вони посилюють ділянку кордону з Україною, а також намагаються вести повітряну розвідку у прикордонних з Україною та Польщею районах. До ймовірного наступу білорусів готується і Львівщина. В області зводять додаткові інженерні та оборонні мережі. Тим часом наші підрозділи тероборони щодня проводять навчання, тренуються і вдень, і вночі, аби у разі наступу гідно зустріти ворога. Тому закликають місцеве населення не панікувати, якщо чути постріли, а ще нагадують, ходити до лісу в прикордонних із Білоруссю районах заборонено. Збройні сили Республіки Білорусь продовжують перевірку бойової готовності своїх підрозділів. На території прикордонних областей сусідньої держави днями вже стартували навчальні збори із військовозобов'язаними. Також зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Білорусі по об'єктах на території України. Виробництво автомобілів у Росії практично зупинилося. За травень автозаводи випустили лише близько 4 тисяч легкових машин. І це на 97% менше, ніж торішнього травня. В умовах санкцій більшість автозаводів простоюють, а деякі працюють із перебоями. Під питанням виготовлення і зброї. Оборонна промисловість залишається без напівпровідників. Їхній експорт знизився на 90%, тобто майже зупинився. А отже, російські компанії залишилися без продукції, необхідної для випуску низки озброєнь, зокрема ракет та танків. І уже відзавтра Бельгія припиняє видавати туристичні візи росіянам. І не тільки туристичні, але й усі короткострокові загалом. Обмеження не поширюється на студентські та робочі візи, а також візи для воз'єднання сім'ї. Про причини призупинення видачі віз офіційно не повідомляють, як і про дії терміну обмежень. Так само раніше зробили Греція, Данія та Чехія.
Міжнародна культурна допомога Україні. У Львові відбулася зустріч міністрів культури країн Центральної Європи. Представники Польщі, Чехії, Литви, Латвії, Естонії, Словенії, Словаччини, Угорщини та Румунії приїхали підтримати українську культуру та спільно боротися проти російської пропаганди. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, запевнив, що усі учасники зустрічі підтримали запровадження нових санкцій проти російського телебачення та державних культурних діячів Росії. Обговорили відновлення української культури та допомогу промоції нашої культури у Європу. Ми підписали певну декларацію, а також намітили конкретні кроки для того, щоб ми могли допомогти українській культурі не тільки за кордоном, що дуже важливо, але тут, зараз, нашим культурним діячам, щоб вони, як цей театр, оновлювали свою роботу. За словами міністра культури України, на відбудову та підтримку української культури необхідно понад 5 мільярдів євро. Серед нагальних потреб – близько 500 мільйонів. Йдеться не лише про пошкоджені об'єкти культури, а й про поновлення та можливість роботи закладів культури загалом. Декларація – перший крок у культурній співпраці міністерств. Ми тут, аби декларувати, що ця війна – це наша війна. Ми маємо підтримувати Україну та українську культуру. Україна бореться за свою незалежність та суверенітет, але вона бореться також за Польщу, Литву, Чехію, Європу та увесь цивілізований світ. Ось чому ми тут, і ми співпрацюємо з початку війни і співпрацювали перед тим. Кожна година і навіть хвилина дуже цінна, коли йдеться про евакуацію. Це добре знають ті, хто допомагає людям вибратися з-під обстрілів через підірвані мости. Влад Самойленко та його команда – одні з тих, хто вивозив людей із Ірпеня та Бучі, Чернігова. А тепер допомагають на Сході. Їхній принцип – врятувати життя інших, не втративши при цьому свого, щоб знову та знову допомагати. Матеріал Оксани Михайлової. Номер влади на початку березня знала вся Київська область. Він з перших годин розумів, як рухається фронт. Знав, що при Ірпіні в біді й почав вивозити звідти людей. Ти просто робиш те, що ти можеш робити в конкретний момент і допомагати іншим людям. Стратегія команди була така. Туди везуть їжу, генератори, ліки, а назад рятують людей. І вже в тоді, я пам'ятаю, що було питання, чи будете вивозити чоловіків. У мене, наприклад, такого питання не стояло. Якщо людина прийняла рішення супроводити свою родину кудись, вивезти якесь майно, там дуже часто торби важкі, то це треба робити. І я ніколи там таких умов не ставив. Ніколи не брав за евакуацію грошей. Щодня вивчали графік бойових дій і вираховували найбезпечніший маршрут. Бо це питання життя. Ідеальний період роботи – це приблизно там, з 8-9 ранку до 2 або до 4. День могли заходити волонтери займатися евакуацією, витягувати з підвалів, як робили члени нашої команди. Один із таких виходів міг закінчитися і для нього, і для евакуйованих трагічно. Той день якраз російська броньована техніка заходила, перерізала з боку стоянки, і наш шлях опинився відрізаним. Ми різко повернули, тому що дізналися, що дві автівки розстріляли. Команді вдалося вибратися живими і врятувати людей. В той момент ти починаєш там витягувати 200-х, 300-х, полонених російських, там танкіст був, накладати комусь турнікети. Тому я дуже раджу всім пройти медичні курси, базові і, наприклад, зупинки кровотеч. Зібрати людей в конкретному місці – це було надзавдання, бо гарантії, що вони дійдуть живими, не було. Бо люди з Бучі йшли колонами, лісами, пішки. Тому що проїхати було неможливо. Цивільні машини розстрілювали. Деяких волонтерів також розстріляли, які намагалися вивезти. Я думаю, що так тисячі людей насправді з Бучі змогли вибратись. З Ірпеня було зрозуміло, що легше, тому що відстань була коротша. Після приірпіння команда переключилася на Чернігів, значно більше місто під постійним вогнем. Був період, коли ми заїжджали в місто, потім підірвали один міст, другий. І ми вже тут домовлялися з ЗСУшниками, для яких ми привозили. Мужики, дивіться, тут ми для вас привезли для вашого батальйону. Там така кількість бронежилетів, але ми просимо вас на своїй машині, ви будете їхати, заскочте, будь ласка, на цю вулицю, заберіть людей, вивезіть їх нам, а ми їх вже заберемо. Влад пам'ятає кожного врятованого, бо часто з людьми треба ще й вести переговори. Один військовий каже, ось у мене є мама з 4 дітьми, і є ще мама з 3 дітьми. Вони живуть в цьому підвалі там, 1,5 місяці, і вони бояться виходити. І ще якісь там умови от у матері, що ви зможете нас доставити кудись за кордон. Я кажу, давайте ви зробите перший маленький крок, виберетесь з цього сховища,
туди, потім вас підхоплюємо, потім Київ, а потім вже все решта. Команда «Влада» за цей час втратила не одну машину, але не втратила людей. І це головне. Якщо ми заїжджаємо кудись, де можуть бути обстріли чи зустріч з якоюсь ворожою колоною, то краще ж діяти в розсипну або щоб це була менша кількість автомобілів, а розсереджувати. Сьогодні працюють на сході. За ці більш як 100 днів він із командою не втратили страху, але ще більше зрозуміли, для чого працюють. Ти розумієш, заради чого ми ризикуємо, тому що ми розуміємо, що це війна на виживання. І ми повинні в ній перемогти. Ми не повинні розслаблятися. Оксана Михайлова, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини. Поліцейські доставили гуманітарну допомогу жителям звільненої Павлівки на Донеччині. Село перебувало в окупації з березня. Наші збройні сили звільнили населений пункт 23 червня. За останні 4 дні звідси евакуювали 79 людей, з них четверо дітей. Адже рашисти продовжують обстріли у цьому районі. Жителі розповідають, що майже 4 місяці провели в укриттях. Біля будинків стояли ворожі бойові машини, по домівках ходили загарбники, перевіряли документи, здійснювали фільтри. До вторгнення Росії у Павлівці мешкали близько 3000 людей. Зараз не більше 300. Сиділи в підвалах, бо були страшні бойові дії. По 2-3 неділі взагалі не виходили з двору нікуди. Це, скажу, все село, бо осколки літали, дуже багато поранених було. Ми знаходилися тільки біля свого підвалу. Живуть одним днем, утім сподіваються на краще жителі прифронтових сіл, які щодня ворог поцілює з артилерії. Люди навіть потроху призвичаються до снарядів із неба та вирв біля парканів. А тамтешні фермери готуються до жнив. Безпеку землеробам забезпечують наші воїни, що не лише боронять позиції, а й допомагають знешкоджувати російські реактивні боєприпаси, які час від часу прилітають на поля. На дворі зразкового ладу, як його жартома охрестили тероборонівці, знешкоджений касетний снаряд, що його хлопці викорчували на сусідньому полі, допомогли фермерам. Много у нас такого прилітає, це взагалі касетний боєприпас урагана. Спочатку знайшли 2 касети, підривом їх знищили, а потім знайшли саму ракету, тому що пахали поля, будуть збирати пшеницю і там так навіть. Про фермерське життя Ігор знає не з чуток. Приміром, його родичі-землероби нині потерпають на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Каже, росіяни їх відверто грабують. По поводу роботи з ними, у них там, як, хочете працювати, 30% приносите. Це фермери? У мене родственники фермери, да. Тобто, хочете працювати, 30% ви повинні принести. Нині Ігор з побратимами боронить саме запорізький напрямок. Окупанти починають гатити будь-коли. Приміром, нині заходилися поціляти з 4-ї ранку з міномета. Кожен день, немає точного часу. 5 утра, 6. Ночі, днем, утром, в обід стріляють постійно. Якщо поступає команда артобстріл, то хлопці швидко, звісно, снарягу. І хто яму, хто що і де бачить. У цьому селищі майже не лишилося уцілілих споруд. Панові Миколі бомба потрощила будинок. Чоловік, як тікав, лишив усюди послання, що господар вцілів. Що я живий, вернусь. Місцеві кажуть, з довоєнної тисячі мешканців тут лишилося зо сотню. Дехто, як пані Антоніна, наважується повертатися. Та, мовляв, живуть одним днем. Живемо всі одним днем. Натомість продавчиня тутешньої крамниці пані Надія цілком виправдовує своє ім'я та не втрачає оптимізму. Мовляв, торгівля попри все йде, товару удосталь. Печиво, крупи, все в наявності є у нас. Хіба спиртного на полицях тут годі й шукати? Адже, мовляв, не ті нині часи. Забороняють, хазяйка не водить. Тероборонівці, що тримають тутешні позиції, певнять, звідси рушать лише уперед. Неабияк кортить звільнити рідних з-під ярма окупантів панові Ігорю, бо там, каже, цього дуже чекають. Вони дуже чекають ЗСУ, чекають, коли їх освободять. Андрій Почтю, Артем Дежанков, Факти ICTV, єдині новини.